1 грудня в Україні зріс показник прожиткового мінімуму. Тепер для працездатних осіб він становить 1762 гривні. У зв'язку з цим збільшили і всі соціальні виплати, зокрема допомогу для безробітних. У зв'язку з тим, що допомога по безробіттю обмежується 4 прожитковими мінімумами, то максимальний розмір допомоги по безробіттю на сьогодні складає, не може перевищувати 7048 гривень. Мінімальна допомога по безробіттю для незастрахованих осіб на сьогодні складає 544 гривні, а для застрахованих осіб мінімальна допомога по безробіттю складає 1409 гривень і 60 копійок. Ну, а середня допомога по безробіттю – 1800. У 2017 році в обласний центр зайнятості звернулись більше 40 тисяч осіб. 25 тисяч із них мають статус безробітних. Працевлаштували за цей час 22 тисячі жителів Тернопільщини. Працівники центру кажуть, вакансій є чимало, однак 56% роботодавців пропонують мінімальну зарплату, на яку люди не погоджуються. Наразі на ринку праці найбільш затребувані робітничі професії. Тернополянин Олександр – фінансист. Хоче працювати за спеціальністю, але роботу згідно із зарплатнею знайти важко, тому звернувся до центру зайнятості. Чоловік погодиться мінімум на 8 тисяч гривень заробітної плати. Я в пошуках роботи фінансиста. Я закінчував економічний університет, факультет фінансів. І мені дуже вподобає така вакансія, як управління фінансами. Відповідно, звернувся сюди, щоб мені допомогли підшукати цю роботу. Пані Наталя за освітою вчитель української мови, однак роботу за спеціальністю знайти не може. Деякий час працювала психологом, але мусила звільнитись, бо зарплатня була надто низькою. Жінка – мати 2 дітей. Каже, для прожиття їй потрібно мінімум 5 тисяч гривень в місяць. На обліку в центрі зайнятості Наталя недовго. Розповідає, що сума виплат для безробітних незначна, та все ж допомагає. Тішить, каже, що виплати дещо підняли. Я за професією вчитель української мови і літератури, але довгий час я не змогла знайти роботу за професією, і тому вирішила попрацювати психологом, приватно підприємця. Попрацювавши, далі я звільнилася, і на даний момент я стала в центр зайнятості у пошуку відповідної роботи. Дуже надіюся знайти її тут. У центрі зайнятості нагадують, що неофіційно працевлаштовані люди не мають права отримувати допомогу для безробітних. Для громадян, які отримують зарплату в конвертах і водночас претендують на виплати по безробіттю, передбачений штраф. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.